На Одещині протягом 20 лютого виявлено 1011 випадків зараження COVID-19. Загалом від початку пандемії зафіксовано 321 620 інфікувань в регіоні. За даними Міністерства охорони здоров'я, всього 5881 випадків ускладнення хвороби завершилися летально, у тому числі 9 протягом останньої доби. Водночас 20 лютого стало днем перемоги над коронавірусом для 676 осіб. Щоб значно підвищити свої шанси у боротьбі із хворобою, у профільному департаменті міськради рекомендують робити щеплення. Тим більш, що вакцинальна кампанія вже охопила більшість населення. Найкращим захистом від епідемії є вакцинація. Міська влада, департамент охорони здоров'я продовжує вакцинальну кампанію. Станом на 21 лютого двома дозами отримали 517 тисяч осіб. Бустерну дозу отримали майже 21 тисяча осіб. Також голова департаменту охорони здоров'я зазначив, що цілодобово працює міський ковідний кол-центр. У разі, якщо ви відчули симптоми респіраторної хвороби, телефонуйте за номером 1550.